TikTok – це всесвітньо відомий сервіс, яким користуються тисячі людей по всьому світу. У ньому користувачі можуть дізнатися не лише про локальні події, а й про те, що відбувається у різних куточках планети. А які ж мінуси? Останнім часом можна почути багато скарг про те, що в рекомендаціях трапляються ролики з російською пропагандою, шкідливою або недостовірною інформацією. Саме тому інтернетом почали ширитися дописи про можливу заборону TikTok. На сайті Кабінету міністрів України можна побачити відповідну петицію. Марія та Наталія активно користуються TikTok. На їх думку, заборона цієї платформи не є необхідністю. Ну, якщо чесно, то негативно повністю, тому що ось, наприклад, я пишу курсову зараз з теми неологізми російсько-української війни. І останнім часом мені дуже багато трапляється роликів саме з цими інноваційними лексемами, тому TikTok тут грає в плюс для навчання. Окрім цього, там багато відео, які ніяк не шкодять, а людей тільки відволікають від складних перипетій їхнього життя. Наприклад, відео з котами або ж інші популярні там тренди. Тому я вважаю, що взагалі заборона такої соціальної мережі – це вже певне обмеження прав людини. На мою думку, заборона TikTok-у, вона не вирішить проблему споживання молоддю якоїсь негативної інформації або розповсюдження інформації такої, яка несе якісь злочини або пропаганду тощо. Ну, як показує життя, да, те, що ми найбільше забороняємо, те найбільше молодь буде хотіти споживати. Тому, я думаю, нам, суспільству, треба об'єднатися в тому, щоб формувати у молоді запити, смаки на споживання інформації саме такої інтелектуальної, адже якщо подивитися TikTok, він водночас, він може нести загрози, так, але водночас він несе дуже багато інформації корисної. Сьогодні дуже багато такого молодіжного контенту створюється цікавого в ракурсі сучасного погляду на письменників, яких ми знаємо там здавно, на, знову ж таки, літераторів, видатних політиків. Тому дуже багато такого молодіжного контенту створюється в TikTok, який можна споживати. Але, відповідно, от формувати такого споживача інформації, який буде відповідальним, і потреба в інформації, якого буде відповідати запитам сьогоднішнього суспільства. Нам стало цікаво дізнатися думку інших кропивничан з цього приводу. Негативно. Там всі новості можна узнати і все остальне. У людей право вибору повинно бути, що дивити, що ні, але це залежить від освіти, виховання і так далі. Мабуть, позитив. У мене є TikTok, але я його дивлюсь кожного дня. Там в мене є цікаве. Я не хочу, щоб його забороняли. Ну, смотря який контент там. Якщо чисто патріотичний, то я згоден. Негатив. Бо це соціальна платформа і нею користується багато людей. В ній можна дізнатися більше, ніж в школі. TikTok вже став платформою, яку на постійній основі використовують багато споживачів. Його можна назвати віртуальним відпочинком, доступним і який не перенавантажує мозок. Але для декого ця платформа є важливим піар-інструментом та невід'ємним способом комунікації. Я категорично проти. Цей контент, який ми публікуємо саме в TikTok, для мене він дуже потужний, тому що він спрямований саме от на нашу цільову аудиторію, з якою ми працюємо. Тому через TikTok нам найпростіше розповісти про наш університет, про наші спеціальності, взагалі про нашу діяльність. Тому без TikTok, звичайно, можна справитися, але це дуже хороший і потужний ресурс для нас. Цікаво було почути, як TikTok позначається безпосередньо на робочій сфері життя людини. Виготовляю запрошення для хрещених, повідомлення про вагітність для рідних, роблю також кольоровий дим на гендерпаті, різні боксики подарункові, це більше для майбутніх матусь, для майбутніх батьків. Я ставлюсь негативно, тому що TikTok – це ідеальна платформа для просування бренду, бізнесу. TikTok – це ідеальний майданчик, там не треба вкладати свої кошти на просування реклами. Люди самі обирають свій товар і завдяки цьому
відео потрапляє в рекомендації, люди зберігають, ставлять лайки, пишуть коментарі. Медіаексперт Сергій Мамаєв пояснив, який саме вплив TikTok може мати на користувачів. Найбільше приносить шкоди глядачеві через те, що це не є якийсь верифікований контент, або хто ці люди інколи, які розповідають там новини з фронту, чи юридичні, наприклад, поради дають, ну, хто ці люди. І от в цьому найбільша проблема зараз в TikTok. Проблема в тому, що критичне мислення, як таке, відключається, коли ти дивишся потенційно розважальний контент. Коли людина заходить в TikTok, вона очікує, що котиків, собачок, танців, кухні, там, міняю жінку, шматочків, да, там, пісень в прямому ефірі і так далі. І от коли серед от такого потоку, да, ти отримуєш якусь там умовну юридичну пораду, ти вважаєш, що ну, ти не будеш думати, а хто тобі цю пораду дає, наскільки ця людина компетентна, наскільки це правда. І уявіть собі, якщо ви навіть щось почули, чи є можливість у вас одразу перевірити. Та ви не будете це робити. Да? Ви не полізете і не будете гуглити для того, щоб зрозуміти, чи взагалі правду вам кажуть. Відповідно, це така ну, велика проблема саме через сприйняття. Якщо не буде TikTok, буде щось інше, бо є на це запит. І тут питання потрібно ставити не про заборону там, Телеграма чи Тіктока, а питання треба ставити про те, як регулювати це, або як надихати українських споживачів, наприклад, переходити з Телеграма у WhatsApp. Більшість споживачів та користувачів зазначають, що платформа має більше переваг, ніж недоліків. Основні мінуси TikTok криються саме в подачі шкідливої або недостовірної інформації. Проте вона може надходити з будь-якого ресурсу. Тому заборона не вирішить питання споживання такого контенту. Лише варто бути обережними в інтернет-просторі та завжди перевіряти отриману інформацію.